Нам не обов'язково відновлювати так, як було. І всі суруться в Фейсбуці. Хтось каже, блін, дуже класно, а хтось каже, блін, ну, ребята, що серйозно. Питання побудови меморіальних комплексів, їх варто відкласти до перемоги. Mm-hmm. Ми не можемо зараз відрефлексувати, поки війна в активній фазі. Mm-hmm. Вже не важливо, що ми побудуємо. Вже є певний mm-hmm. ефект, да, від того, яким ми, як суспільство. Там, вам mm-hmm. там буде зручно, класно буде, пандуси, все є. Зараз у нас питання... Що для нас цінно, а що ні? Ми ще паралельно вчимося та розмовляти, чути, не відстоювати там свою точку зору за будь-яку ціну. Ми, як суспільство, зараз обираємо шукати оцю свою національну самоідентифікацію. І мені здається, що це дуже класно. Як мінімум, це красиво. Привіт, я Гліб Капоріков, креативний директор Projector Publishing, і ми, власне кажучи, продовжуємо наші інтерв'ю, присвячені четвертому телеграфу. І сьогодні у нас Юра Грановський в гостях, співзасновник агентів ЗМІН, керівник напрямку досліджень, фасилітатор, дизайнер. Сьогодні я фасилітатор, так. Слухай, ми насправді покликали тебе поговорити про цікаві, важливі і часом складні речі, про відбудову, про те, яку роль у цьому процесі має відігравати громадськість, професійна спільнота, як взагалі це має бути організовано. І, власне, я б хотів почати з того, що от ми це записуємо ще під час війни. Якісь міста, містечка, села, де окуповані, там, можливо, вже відбудова, відновлення інфраструктури і так далі, якісь ще, на жаль, ні. Але питання, мабуть, в тому, що для того, щоб вона відбувалася і відбувалася добре, тобто наша ж мета загалом зробити краще, мабуть, ніж було, а не так, mm-hmm. так само. І от питання про те, як... Що таке краще і які питання ми собі маємо поставити для того, щоб прийти до якихось зрозумілих висновків, які ми можемо прикласти до цього процесу. Угу. Ну, мені здається, що це краще, ніж... От це перший крок, який ми усвідомили, здається, і це прекрасно, що нам не обов'язково відновлювати так, як було. Ну, тобто, нас щось прив'язує до старих сенсів якихось, але з часом нашарування цих сенсів, ну, вони там різні були, і хороші, і погані, і адекватні сучасності, і неадекватні, тому... Відбудова міст, конкретних об'єктів, вулиць, не знаю, якихось інфраструктури, вона має бути, ми в тому числі маємо це розглядати як можливість побудувати краще, ніж було. Да? Тобто це поганий привід, да? Але можливість хороша. І оцей принцип build back better, він вже прям звучить із вуст чиновників, і це круто. Та? І питання, яке ми маємо собі ставити, це а що таке better для mm-hmm. нас? Та? Тому що от ми здається, це якраз для статті в Телеграфі я здавав коментарі по відбудові. І такий приклад я побачив у колеги, у Саші Анісіо, що оцей найбільший в Європі торговий центр в Гостомелі відбудували, mm-hmm. і це там, ну, доволі багато новин це розстрижували. Це вже better чи ні? Чи ще ні? Ми вже, ну, mm-hmm. ми це вкладаємо, да? Тобто більше, яскравіше, не знаю, з більшим рівнем там споживацтва, чи ще чогось, чи ми якісь більш складніші сенси в цей better вкладаємо. І ось тут мені здається, що оце яскравіше, більше, екстенсивніше і так далі, це не завжди better. Да? Я тут зараз як цей конкретний, це просто дуже ілюстративний приклад. Ну і такий кумедний, мені здається, кумедний коментар. Але чи це better, чи ні, це дає нам якраз таку стартову якусь позицію, привід для того, щоб поговорити, а що ж ми все ж таки. Ну, принцип задекларували, це круто, це перша сходинка. А що далі? Ну, що таке better? Яка в нас система координат? Ми які цінності вкладаємо в оновлену, не знаю, вулицю, в оновлену громаду чи в оновлений Маріуполь? Да? І чи суспільство приймає ці цінності? От нам, як суспільство, потрібно домовлятися і ставити собі таке питання, а що таке better? Угу. Що, які питання нам допомогли відповісти на це, як ти думаєш? Що ми хочемо? Куди ми рухаємося? Ага. Що для нас цінно?
Що треба зробити, щоб не допустити помилок, які ми зробили в минулому, де ми хочемо опинитися, ким ми хочемо, щоб бачити самих себе, яку історію ми самим собі маємо розповідати. Mm-hmm. Да, і хочемо про ну, якісь загальні сенси, про волю там, да, і оце все, що ми транслюємо. І дуже прикладні, про ну, якісь дуже утилітарні сенси. І що ми хочемо розповідати про себе нашим сусідам, нашим далеким якимось партнерам. Це все формує, напевно, якусь наратив, картинку про нас, яка має, ну і нашу самоідентифікацію, да, яка має лягти в основу цього обговорення. Угу. Ну так, да, мені здається, що тут не обійтися, бо без глобальної самоідентифікації на всіх рівнях. Але от стосовно відбудови, тут, мені здається, є два питання великих, або навіть не питання, а напрямки. От, як референси можемо взяти міста, які відбудовувалися після там, Другої світової. Mm-hmm. І от є якесь Роттердаму, mm-hmm. фактично якби місто було знищено, ну, якщо не повністю, то дуже-дуже і дуже сильно. І фактично, якщо я не помиляюся, там, значить, зібралися архітектори, урбаністи, дизайнери, фотографи і всі-всі-всі, коротше, така творча, технічна інтелігенція. І загалом зробили, як вважали за потрібне. Mm-hmm. Тобто вони сказали, ні, ми не будемо відбудовувати те, що було, ми просто очистимо повністю весь там центр міста, побудуємо там нове планування зробимо. Вони, по-моєму, якщо я не помиляюся, виселили просто бідну верству населення mm-hmm. там, за межі міста, там десь 8 тисяч людей. Дуже інклюзивний. Так, це дуже дивно. От, і побудували фактично якби, нове місто. Типу, чи успішно воно сьогодні? Ну, можливо, так. Але за оцю от, в якийсь момент вони начебто почали питати людей, що їм mm-hmm. подобається, не подобається. Всі сказали, ні, нам не подобається, там, що немає якихось визначних місць, які були раніше. Mm-hmm. При тому, що їх якби ніхто не послухав, але формально спитали. Сорян. Ну, якби, ну, от. Є кейс там, умовного Мюнхена або Варшави, де набагато більше було збережено і відновлено mm-hmm. того, що було. Тобто в Мюнхені, ой, не в Мюнхені, перепрошую, в Дрездені переплутав. Mm-hmm. Там буквально навіть зберігали певне каміння якихось споруд для того, щоб відновити з них же ж там якісь частини або повністю самі будівлі. І отут, мені здається, дуже важливе питання постає. Як нам обирати, що було важливим, що не було важливим? Давай одразу комплексне питання таке поставлю, а там будемо розбиратися. Тому що є ще ну, частина такого радянського такого спадку, з яким треба теж щось робити. Не все, що було хороше, і не все, що було погане, з точки зору там, і урбанізму, і архітектури, і просторів побудованих, і пам'яток якихось. І треба вирішити, що нам з тим робити. І водночас, от якщо дивитися на те, як громада виступала там в Дрездені, в Роттердамі, наприклад, вони там відіграли або не відіграли взагалі якоїсь ролі важливої. І тут питання, наскільки вона має бути залучена, тому що це багато професійних питань так само. Люди звикли до того, що те, що звичне, це і добре. Люди зміни взагалі не дуже люблять. Тому от фактично у нас є три теми, спробуємо розібрати, як залучати людей до обговорення, наскільки треба робити те, що вони хочуть або не хочуть, яким чином відбудовувати, що обирати, або будувати щось нове абсолютно, і от що робити нам з радянським спадком. Мені здається, що перше, що потрібно усвідомити, що нас ніхто не гонить в шию. Та? Ну, тобто, є питання, які комплексні, і на них потрібно витратити багато часу. Є питання, які потрібно закрити зараз. Там, не знаю, людей немає житла. І бажано, щоб житло з'явилося сьогодні ввечері, бо їм десь потрібно ночувати. А якщо ні, то завтра. Ну і далі, чим далі, тим гірше. Да? Тобто це питання термінове. Але є питання, які потрібно... Наприклад, там я трошки зараз цікавлюся питаннями колективної пам'яті, комеморіалізації і таке інше. І одна з ключових
тез, напевне, для мене, що, наприклад, питання побудови меморіальних комплексів, їх варто відкласти до перемоги. Угу. Ми не можемо зараз відрефлексувати і в повній мірі якось усвідомити, що відбувається і що ми хочемо, поки війна в активній фазі. Угу. І не треба намагатися зараз це робити, мені здається. Ми можемо робити якісь тактичні кроки, як ми робили, наприклад, в Макарові тактичну фотовиставку про досвід перебування в окупації. І досвід протистояння міста агресору. Та? І це важлива терапевтична практика. Та? Тому що люди, коли про це проговорюють, організовуються, якось транслюють якісь історії одне одного, ми там ще такі різні інструменти залучення людей взяли і використали. І от тактичні такі речі, вони допомагають нам підтримувати якось одне одного, якось усвідомлювати це, і це така терапія дійсно, але якщо це якась монументальна штука, як меморіал, напевно, з цим варто почекати. Тому що це вже надовго, це не тактична інтервенція якась. І мені здається, що потрібно зрозуміти, в першу чергу, що для нас є критичним, потрібно вирішувати прямо зараз, і там тоді не дуже важливо, наскільки це ідеальне рішення. Та? От, наприклад, там, скільки би не говорили про модульні містечка, але це дуже швидке рішення, яке може закрити дуже негальну потребу людей десь, пережити зиму, умовно, або переночувати. А є питання, які можуть почекати півроку. А є питання, які можуть почекати 10 років і навіть 20. Та? І тому от перше, що ми маємо зробити, це усвідомити те, що нам не обов'язково вирішувати все одразу, а якось пріоритизувати і, можливо, навмисно якісь процеси трішки пригальмувати для того, щоб воно відлежалося, ми з цим побули, ми це краще відрефлексували, усвідомили. Було б достатньо часу про це поговорити. І поговорити не в стані афекту, коли я, зі мною щось страшне або з моїм родичем трапилося. І для мене це зараз найважливіше, займає всю мою увагу, фокус уваги. І я саме це транслюю там на обговореннях, воркшопах, громадських слуханнях. І потрібно трошки часу, щоб я міг бути толерантний там до іншої точки зору. Я її зрозумів. Ми могли цими точками зору там ітеративно декілька разів помінятися, щоб це все устаканилося. І тому процес залучення часто потребує часу. Та, от, наприклад, з нашого, знову ж таки, прикладу Макарівського, в нас там здавалося би дуже простий проєкт реновація парку. І це не про Дрезден. В сенсі, там масштаби, це більше місто, більше масштаби руйнувань, хоча Макарів теж дісталося нормально так. Але проєкт від початку залучення громади до того, як в нас було затверджено план дій і пілотний проєкт, пройшов рік, плюс-мінус. І це був класний рік. Тобто це не швидко, це така нульова фаза. Хтось за цей рік встиг там затвердити якісь пам'ятники поставити, хтось за цей рік в якісь цілі райони встиг відбудувати, або там нові якісь будівлі і так далі. А ми за цей рік не зробили нічого. Да? Але це було стратегічно важливо, тому що те, що зараз ми робимо і входимо в будівництво, про це всі знають. З цим, як всі, я зараз дуже узагальнюю, але це був доволі відкритий процес, і дуже різні стейкхолдери були в нього залучені. Дуже різні стейкхолдери цього хочуть. Всі, кого ми залучали, всі, хто знає про цей проєкт. І всіляко підтримують, приходять на толоки, постять про це, допомагають якось нам. І для міського простору це... такий прецедент, який виходить за певні звичні рамки. Це завжди купа конфліктів. Завжди. Тому що публічний простір, він про різні інтереси, різні стейкхолдери і так далі. І більшість, з моєї точки зору, класних проєктів зупиняється не тому, що там грошей нема, або якісь непереборні обставини, а тому, що якась група людей просто цей проєкт застеперила, тому що, їм не подобається, або вони не хочуть, або це створює якісь конфлікти, і тому простіше нічого не будувати, ніж лізти в цей срач. Та? А у нас витрачено рік ні на що, за рік не так і не почали будівництво. Але зате зараз ми входимо в будівництво, і це має дуже класне підґрунтя, до якого ми прийшли всі разом. Та? І оцей... Я так довго про це розповідаю, тому що мені здається, що це певний такий експеримент, прецедент, який можна масштабувати і транслювати на рівні тепер всієї громади. І от зараз той фідбек, який ми отримуємо,
Я був в Київській школі економіки там 2 тижні тому на конференції. Там був з Макарова, заступник міського голови. Це один з наших таких головних партнерів. Він розповідав про цей кейс. І він зі сцени говорить зі свого досвіду ті слова, про які можна прочитати в книжці, там про залучення, партисипацію і так далі. Про те, що тепер на рівні громади все буде інакше. Ті там детальні плани території, генплани, які були раніше, вони від них відмовляються, і вони хочуть тепер тільки так, з залученням громади, і йти до цього якось типу ітеративно і з активним обговоренням, щоб це був відкритий процес. І це певний сигнал для мене, що в тому, що ми можемо ці практики піднімати. Да? Тобто ми спробували це на маленькій території, але в принципі нічого не заважає це запроваджувати там до однієї громади або до великого міста в цілому, або до країни. Да? Тому моя, підсумовуючи дуже довгу відповідь, як домовлятися, говорити. Говорити довго, місцями треба довго говорити, щоб про щось домовитися, чути одне одного, якось культивувати толерантність до різних точок зору. Що робити з тим от спадком радянським, який треба переосмислити, до нього мені здається, що ми вже якби нормально пройшло часу, щоб відрефлексувати і зрозуміти, що ми маємо залишити, що ні. І там, чи маємо, чи ні. Можливо, розкажи, як ви до цього підходите? Це так, як я і сказав, що ми можемо поділитися просто думками, можемо просто поговорити, а що для нас цінне зараз. Та? Тобто це, я намагаюся звести дуже якісь складні процеси до дуже простих питань. Типу, і думати спочатку не якимись, що нам треба воркшоп з такими-то активностями, таке тумопування, а спочатку зрозуміти питання. І питання зазвичай вони дуже прості. Коли ти їх сформулюєш, все стає доволі очевидним. Зараз у нас питання, що для нас цінно, а що ні? І чому цінно? І в різних людей можуть бути різні відповіді на це питання. Да? Тому що от дуже свіжий приклад, буквально днями вдалося не дуже зберегти, але домовитися про відновлення радянського фонтану, який мали знести в сквері в Києві, щоб поставити новий пам'ятник прикордонникам, здається. І це дуже круто, що ставляться нові пам'ятники, але, можливо, все ж таки якусь повагу до контексту. Да? Можливо, не треба зносити щось, що є, якось це обговорити, воно комусь потрібно. Можливо, ми якось можемо його додаткову цінність якось дати, можливо, можемо його відновити. І тому проста відповідь – поділитися думками, да? Поділитися відповідями на це запитання, що для нас цінне, але не просто в форматі громадського слухання, де всі прийдуть і будуть кричати, або не просто в форматі там голосування, де ми будемо там в Фейсбуці вибирати під постом якогось чиновника, в коментарях сратися. А ми створимо якийсь простір, де можна буде це зробити продуктивно. Якось сформувати свою думку комплексно, якось можливо візуалізувати свої думки. Якось можливо зробити декілька ітерацій обговорення для того, щоб я все ж таки мав можливість почути іншу сторону. Цей радянський фонтан для мене це була сіра, бетонне, щось незрозуміле що, але трошки про це поговорив, я дійсно зрозумів, що точно. Я починаю якісь сенси розуміти. І от для розуміння чогось нового, для створення нових сенсів, на це потрібен, знову ж таки, час. І треба його інвестувати в ці обговорення, мені здається. Просто дати собі, не очікувати дуже швидких результатів, що всі зараз зберуться біля фонтану і порозуміються, він крутий, і почнуть обійматися там і радуватися радянському там монументалізму. Да? Такого не станеться. Та, але давши час і якісь інструменти, і якусь фасилітаторську підтримку цьому процесу, ми можемо трошки більший рівень взаєморозуміння створити. Тому, знову ж таки, зводячи до простої відповіді, розмовляти про це, ділитися думками, але цей процес він має якось підтриманий бути. Люди не звикли, особливо в нашому, те, що називається, посттравматичному суспільстві, є певна така закритість до інших точок зору. Тому ми ще паралельно вчимося розмовляти, чути, не відстоювати там свою точку зору за будь-яку ціну. Але от знаєш, все одно побутує серед урбаністів, архітекторів думка, не пам'ятаю, чесно кажучи, хто її був автором, але вона полягає в тому, що навіть говорячи не про відбудову, не про відновлення, а про плановий розвиток міста, все одно міста
перебудовуються в процесі свого розвитку. Тому. Щось старе зноситься, щось нове на їхньому місці будується. І це завжди викликає бурю емоцій, тому що можна згадати там навіть наші київські якісь приклади з театром на Подолі, як яскравий приклад, або там декількома ще історіями там. І тут все одно виникає питання, що є дійсно старі, дуже цінні споруди, будинки, які варто зберегти, можливо, відреставрувати, щоб вони ну, створюють якусь ідентичність цього міста. Але ми не можемо зберегти все. Угу. І, можливо, цей час, отут питання про час, насправді, чи корелює він з швидкістю розвитку міста? Тобто, чи є у нас час на те, щоб витрачати роки на обговорення окремих конкретних місць? Чи можемо це ми робити швидко, приймати ці рішення, чи немає такої історії, що ми можемо там за місяць зрозуміти, що нам тут треба, що не треба. По-перше, час нам же ж не обов'язково, щоб це була така водоспадна, да, каскадна система, що ми розбираємося там, не знаю, з тим, як буде жити далі гостинний двір на Подолі, а потім переходимо все ж таки, так нам, типу, театр на Подолі ок чи не ок, да, от там декілька років пройшло, можемо відрефлексувати, зносимо ми його чи залишаємо. Це паралельні процеси, і мені здається, що просто до кожного об'єкту або до кожної теми прикута своя якась ну, група небайдужих людей, та, і для яких чомусь це цінно. Uh-huh. Та? Є там Save Kyiv Modernism група, є там декілька інших якихось ком'юніті груп, фейсбук-сторінок, які пов'язані там з радянським спадком. І це для них чомусь цінно. Їм це більше відгукується. І це дуже круто, що є люди, які можуть там якусь нішу закрити. Мені здається, що от чим більше в нас цього різноманіття клубів по інтересам, та, тим більше наше загальне capacity перетравлювати це все, та, формувати якийсь дискурс суспільний. Тому що якщо це все там це вертикаль централізована, то capacity дуже маленьке. От це воно обмежується capacity цієї вертикалі, там, не знаю, профільного міністерства, да, якогось. Коли це якісь клуби по інтересах, і вони є драйверами, да, такими низовими, початку певних обговорень. Ці обговорення можуть іти незалежно, нам не обов'язково всіх долучати в обговорення, нам обов'язково долучати тих, дати можливість, скоріше, долучитися до обговорення тим, кому це цінно чомусь. Тому що є якісь дуже важливі речі в Києві, які відбуваються, які не про мене. Я такий класно, що є люди, які цим займаються, але це не про мене. Тому мені здається, що відповідь в тому, щоб це capacity нарощувати, да, якось цю те, що називається громадянське суспільство, його якось все ж таки будувати, створювати можливості для того, щоб створювати законодавчу базу для того, щоб люди могли там об'єднуватися в якісь громадські об'єднання, цим громадським об'єднанням надавати якусь певну повноту влади. І можливості надавати якісь інституціональну підтримку і так далі. Це все будує громадянське суспільство, яке все більше і більше здатне перетравлювати більше питань. А еволюція, вона ж залежна, швидкість еволюції залежить від кількості експериментів на одиницю часу, mm-hmm. від кількості оцих мутацій. Чим більше ми собі можемо дозволити цих експериментів, мутацій, обговорень, створення певних кейсів, тут парклет з'явився, тут спробував нову велодоріжку, тут shared space якийсь, тут ще щось. Чим більше цього буде відбуватися на одиницю часу, тим наш публічний простір буде розвиватися швидше. Слухай, це дуже прикольна думка, дякую тобі за неї. Я просто думаю в контексті того, що все одно нам потрібно, ми почали з того, що ми про ідентичність, підбудовується про ідентичність, і для кожного міста, селища, навіть якогось райончика десь, важлива своя якась ідентичність для того, щоб її побудувати, створити, її потрібно визначити спочатку. Тобто ми можемо там навіть пройтися так заплющеними очима по там мапі Києва і згадати якісь місця, яких які мають волею-неволею якусь власну таку ідентику. І ця ідентика, вона не про там якісь естетичні штуки, а про сприйняття загалом цієї місця. Один вайб десь на Золотих абсолютно, там Рейтерська має окремий якийсь охоронний статус. Там, ти згадав Воздвиженку, не знаю, там Троєщина абсолютно інакше, або там якась Стародарниця.
Так що і тут, в принципі, для всіх, мабуть, важливо знайти цю ідентичність. Про що це місто і чому воно саме так має виглядати? Я думаю, що ідентичність – це підґрунтя. Тобто не може... Ідентичність створює певну суб'єктність, так, скажімо так. Тобто я можу відчувати себе діючою там, частиною ком'юніті, або діючим ком'юніті, або там, діючою одиницею якоюсь, тільки якщо я розумію, ну, як, коли я можу... Що якось себе описати, коли я себе з чимось ототожнюю, коли я можу про себе розповісти якусь історію собі в першу чергу. І тоді, здається, ну така в мене гіпотеза, з'являється оця енергія діяти, тому що ти хочеш цю історію писати далі, да? Ти не хочеш, щоб вона закінчилася, ти хочеш її транслювати іншим, ти хочеш її виражати в різний спосіб, цю історію. І тоді в тебе з'являється бажання, енергія, мотивація оцю суб'єктності набувати і діяти, виходячи не просто тому, що я за все хороше, або я проти всього, а виходячи з якоюсь аджендою. Самоідентифікація є основою суб'єктності, а суб'єктність є основою цього громадянського суспільства. А громадянське суспільство є основою для побудови міцної держави, яка розвивається, яка здатна боротися, ну, приймати якісь ризики на себе і ці ризики обробляти, ну, стабільність системи, вона залежить від того, наскільки далеко ти від початкового стану можеш щось відвести, і воно повернеться в початковий стан. Mm-hmm. Да? І от чим міцніше громадянське суспільство, тим стабільніше вся система, тому що це наша резистентність, не знаю. Mm-hmm. Це наша здатність опиратися там якимось зовнішнім і внутрішнім викликам. Mm-hmm. Я чого зачепився цю думку, мені вона сподобалася про кількість мутацій там, на квадратний метр. І не знаю, і годину, так. Да. бо для мене особисто, ну якби я приймаю, мені здається, вона дуже класна. Для мене особисто в моїй творчості я часто керуюся цією фразою з пісні про те, що компроміси калічать суть. І я, коли щось роблю, ну, я намагаюся робити це безкомпромісно в хорошому сенсі цього слова. Водночас я цілком розумію важливість цих якихось компромісів, знайдення і збагачення за рахунок різних точок зору, кінцевого результату. І от ми говорили про різні групи, оці клуби по інтересах, різні групи зацікавлених в якихось питаннях. І тут просто от до ідентичності. Наскільки є ризик того, що коли велика кількість людей з різними поглядами домовляються, їм вдається домовитися, ми приходимо до умовного інтернаціонального стилю, який всім ок, але він ні про кого одночасно. Тобто і ми якби виглядаємо усереднено, достатньо усередно, щоб це не викликало якихось... Так, я розумію. Я думаю, що це... маятник. Ну, тобто, якщо інтернаціональний стиль з'явився, і там Міс Ван дер Рое і Вальтер Гропіус, ми там скільки років пройшло, ми зараз згадуємо чомусь тут в цій розмові ці імена, та, то на це був запит і певна потреба. Та? Напевно, щось таке накопичилося, що треба було все усереднити. І світ це прийняв. І підняв до абсолюту. І ми тепер там, тепер останні скільки там, 80 років, умовно, чи 70 з цим інтернаціональним стилем живемось. Але зараз, особливо у нас з війною, ми знову бачимо, я з якимось дуже таким, типу, псевдоукраїнською ілюстрацією, та, про садок вишневий коло хати. Але це, напевно, транслює те, що зараз у нас якийсь з'явився інший запит. І цей запит задає вектор. І ми будемо більше в те, щоб... Ну, як мінімум, ми як українці, да? Але це, напевно, більш-менш глобальний тренд зараз про пошук якихось таких себе нових, але з опором на якесь підґрунтя. Проте, не знаю, якісь... От я нещодавно купив собі примірник Кобзаря, думаю, блін, в мене Кобзаря дома немає. Ну, і чомусь це прийшло в 37 років до мене. Та? А до цього я вважав себе космополітом. Та? Ну, тобто, це маятникова якась історія, і я думаю, що суспільство глобальне, його приблизно так само вштирює. Та? І тому немає нічого поганого в тому, що колись там щось усередниться і буде інтернаціональним. Значить, зараз так було треба. Але, здається, треба нам зараз якось інакше. Да? І тому ми шукаємо цю
свою ідентичність, звертаємося там до історії, до наших класиків, до канону літературного. І це прекрасно. Головне, ну як не знаю, там от психотерапії, головне не поручатися якимось, головне підсвічувати ці потреби, бачити їх і свідомо робити вибір. Та? І от тут, напевно, так само. Ми зараз бачимо, що в нас є явна потреба опертися на щось своє, і ми оце своє намагаємося зрозуміти і намацати, і не йти от на компроміс зі своїми потребами. Це важливо, здається. Слухай, але насправді ж цих Гропіус і компанію теж не одразу сприйняли. Це воно там пройшов час нормальний, коли це вже стало для нас сьогодні цією нормою. Так, тобто те, все те, за що там боровся Баухаус там в 20-х, воно зараз живе прямо активно, класно, ми це любимо, і мені здається, що вже починаємо навіть трохи переосмисляти і робити крок в сторону, бо там місцями почали стомлюватися. Ну, головне розуміти, що окей, Баухаус – це прекрасно, теж всю цю тему дуже сильно люблю і надихаюся, але до цього був там ар-нуво, неокласицизм, готика, ренесанс, античне мистецтво, і це не тобі не обов'язково на все життя вийняти слайс якийсь з цього пирога і носитися з цим Баухаусом все життя. В тебе є, і в нас як суспільство, право вибирати. А ще крутіше, що в нас є право робити якісь еклектичні речі, да, і нічого не заважає, не знаю, там, умовно, через 100 років, блін, часто, кощунство якесь, але умовно, якщо ми так захочемо, розмалювати Баухаус якимось античними цим всередині. Але це дуже прикольно може бути. Да, да, тому... У Лешку бараковий Баухаус. Бараковий Баухаус, да, або рококовий, ще краще. Тому в нас є право вибирати, та, і головне тут не шукати не йти на компроміс зі своїми якимись потребами, а бачити їх і відкрито говорити, що зараз в мене сьогодні ввечері, сьогодні п'ятниця, в мене потреба є випити пиво. Суспільство може мені транслювати, що це погана звичка там, і так далі, але це зараз мій вибір. Та, і так само можна робити якісь, здавалося б, не дуже класні речі, але зараз ми так хочемо. І ми так обрали. Це наш свідомий вибір. От ми, як суспільство, зараз обираємо шукати оцю свою національну самоідентифікацію. І мені здається, що це дуже класно. Як мінімум, це красиво. 100%. Ми живемо в такому епосі метамодернізму. Нова щирість. Нова щирість і оце все. Але до того, що наші міста вже не можуть виглядати як міста, які побудовані в індустріальну епоху, тому що наше суспільство вже не виглядає як індустріальна громада. От і питання в тому, як в цій от новій епосі має виглядати простори, міста для того, щоб відповідати сучасним викликам, потребам, запитам. Бо знову ж таки, я, знаєш, часто посилаюся на цю думку про те, що років через 200, 300, 400 люди майбутнього, ну, мабуть, вже будуть археологи, які досліджуватимуть, що відбувалося, розкопають такі, типу, Воздвиженка? Що ти не в тому шарі. Так, може, вона мала бути нижча. Що за цей обман? От, і от... Як в їх очах, ну, якщо так дуже грубо поставити запитання, як в їх очах виглядати сучасними людьми, які відповідають тому, який спосіб життя ми взагалі ведемо? Ну, це цікаво. Мені здається просто, що зараз такий певний переломний момент в тому плані, що ти кажеш, що ми наче постіндустріальне суспільство і так далі, і вже не ходимо там на заводи, але ми бачимо розвиток профтеху в Україні, зокрема. Ми бачимо, от буквально вчора чи позавчора вийшла новина, що Сполучені Штати приймають якийсь ряд законів по відновленню сталеварної промисловості. І Штати знову хочуть бути промисловими дуже сильно і прям настільки, що будувати сталепрокатні, напевно, заводи. Та? І це, напевно, нам говорить, що ми трошки зараз змінюємо вектор. І от те, що ми там собі розповідали останні скільки-то десятків років, що ми тепер постіндустріальне суспільство, суспільство послуг і так далі, напевно, зараз трошки це зміниться. Напевно, знову з'явилася мода працювати на заводі. Або... Слухай, але я думаю, що ці заводи не будуть виглядати як 19 столітті. Я думаю, що вони будуть дуже сильно
автоматизовані, буде багато штучного інтелекту, який там управляє якимись процесами, і півтори абсолютно людини, які слідкують умовно за якимись процесами. Так, але ці людини так само будуть в касках, а не пити смузі на Балі десь. Тому, ну, але вони їх буде менше, їх буде не 200, їх буде двоє. Так, їх точно буде менше, тому це буде якась така, ну, типу, переосмислена індустріалізація. Та, мені, я зараз так футуризм трошки граюся, але я не з футуристів, тому я не знаю, спекулюю зараз сильно. О, моя але, я це до того, що дуже важко зараз передбачити, тому що є якась зміна та, в настрої, зміна в моді, і працювати руками знову стає потрошки модне. Ну, я, наприклад, по собі можу там за якось судити, тому що мені подобається щось там. У мене шурупокрут, два є вдома, і багато різних інструментів. І це для мене якийсь сигнал. Да? І тому дуже важко зараз передбачити, якими будуть наші міста, повертаючись до питання, розуміючи, що зараз, ну, така трошки турбулентна буде час, де все змінюється. Ну, або не все, або щось суттєво змінюється. І друге питання, ну, але якщо узагальнити, я, наприклад, дуже надихаюся в природі біорізноманіттям. Там, і де б я не був, там, пустеля, гори чи ще щось, я дуже радію, коли дуже багато всього різного, спостерігати, як воно між собою все пов'язано, і радію тому, що природа різна. Та? І так само, перекладаючи це на міста, я не знаю, якими вони будуть, але я буду радіти, якщо вони будуть різними. Ну, в сенсі, що вони всередині будуть біорізноманітними, і архітектурно різноманітними, культурно різноманітними. Тому що чим... Ну, модерніст, про який ми згадували, це інтернаціональний стиль. В ньому він крутий. Ну, тобто, там, не знаю, Сігрем Білдинг, я був, бачив, і там був в Чикаго, і бачив багато всього прям вживу Міса Ван дер Роє. Це така мекка в Чикаго. Любителі. І це прям дуже круто. Ну, це прям погано тільки в тому, що це стало все охоплюючим. Це стало домінантною якоюсь способом будівництва, які потім перетворилися там на панельки, не знаю, якесь масове будівництво і так далі. І це вбиває різноманіття. Да? От ми сказали, що зараз норма є такою, і в нас всі будинки будуть отакі. Угу. Все, тепер не можна кренділябри, канделябри, гаргулі і так далі. Тепер можна тільки так. Все інше – це типу анахронізм. І це дуже шкідливо, тому що це вбиває різноманіття, коли ми собі починаємо забороняти щось. Да? От те, що... Я там слідкую за Остапом українцем, який за мову топить з підпільної гуманітарки. І він дуже правильні речі говорить, коли ми починаємо дуже сильно нормалізувати мову, що оце суржика, це нормально. От це галичанський діалект, а це справжня українська мова. Ми дуже сильно відрізаємо в цей момент своє різноманіття, що є основою, та, нашої прекрасної мови. І в містах так само. Як тільки ми собі забороняємо на якомусь рівні щось і казати, що це вже там, в минулому залишилося, ми в програшну позицію саме собі ставимо. Тому, якщо коротка відповідь, все одно якими, аби різноманітною. Ні, ну, різноманіття – це 100% дуже класна штука. Давай перевернемо це питання тоді, як простори, які простори, от які там, можливо, якісь приклади згадаєш, впливають на суспільство, на те, які ми стаємо в цьому просторі. Тому що дуже часто можна спостерігати, що в різних містах люди по-різному себе поводять. Є така прислів'я, що простір програмує поведінку, я з ним абсолютно згоден. Але тут забувається одна важлива річ. Шлях, який ми пройшли до створення певного простору, теж дуже сильно на нас впливає. Тому що є проекти, які послаблюють, не знаю, роблять більш токсичними соціальні зв'язки, роблять їх більш гомогенними в тому плані, що групи діляться на якісь гомогенні осередки. Там є автомобілісти, є пішоходи. Mm-hmm. Да? І це от, типа, Київська війна. Є Facebook-група «Автомобільний Київ», і це просто для мене такий індикатор суспільства, маркер. А є проекти, які навпаки роблять суспільство більш гетерогенним, посилюють соціальні зв'язки, роблять цю мережу соціальних зв'язків більш насиченою. І в чомусь якась магія відбувається. Да? От, наприклад, там побудували якісь нові проспекти, навели в Києві, чи там місто цей Кличковський, і всі суруться в Фейсбуці. Хтось каже, блін, дуже класно, а хтось каже, блін, ну, ребята, що серйозно, або там
І це, типу, певна поляризація. Да? А є проєкт, я дуже нескромно зараз, а є проєкти, типу, нашого в Макарові, де ми входили дуже різні туди, але через спільну роботу, через спільне обговорення ми прийшли до якогось ну, посилення цих соціальних зв'язків всередині громади. І насправді тут можна було би поставити крапку, тому що це вже не важливо, що ми побудуємо. Вже є певний ефект да, від того, які ми, як суспільство. Ми навчилися говорити, ми навчилися бачити різні варіанти, ми навчилися працювати ітеративно, бути більш відкритими і так далі. А потім є оцей простір, та, який може якось програмувати. Ну і не знаю, типа рейтерська, це які. Ну, от просто приклад. Я не буду говорити там хороший чи поганий, але це точно яскравий, mm-hmm. да, якийсь київський приклад. Якось по-новому ставити. Ми згадали, ти згадав сьогодні чомусь це, саме цю вулицю. І напевно не просто так, тому що там щось відбувається. Да? Там це не просто усереднена, ще одна незрозуміла київська вулиця. В неї з'являється своя ідентифікація. Да? І люди, які туди приходять, вони ототожнюють себе з нею. Або люди, які її ігнорують, вони навпаки ототожнюють себе з чимось кардинально іншим. І тому, от, якщо просто перше, що приходить в голову, який простір можна привести в приклад, який програмує, от, наприклад, вулиця Рейтерська, вона задає певний спосіб відпочинку, певний спосіб себе поводити, певний спосіб проведення часу, спілкування між людьми. І вулиця якась інша, не борщагівців, умовно, вона, напевно, програмує якось по-іншому. Є Воздвиженка, ми сьогодні згадували, mm-hmm. це теж, якщо там зараз архітектурну частину відкласти за дужки, да, то там створився певний теж свій mm-hmm. вайб. Да? Тобто це для мене так не благодаря, а вопреки. Mm-hmm. Цей вайб на Воздвиженці був. Тому що це, напевно, комерційно дуже неуспішний проєкт девелоперський, mm-hmm. але це, напевно, через це впали дуже. Я так собі зараз ретроспективно це думаю, що дуже сильно впали на ці ціни, і тому могли заїхати дуже різні люди знімати, в тому числі там прожектор, бібліотека там була, не пам'ятаю, як вона називалася, якась пиріжкова тітка Клара і так далі. І це створило певний такий свій вайб, дуже різноманітний на вулиці, де можна було побачити різних людей, прийти до когось в офіс, не знаю, сходити тут поїсти в якийсь заклад. Це ще раз, мені здається, доводить, що людині треба людина. Так, а є Андріївський поруч, який mm-hmm. теж зовсім інше програмує, зовсім іншу поведінку. Там треба, типу, бутики з ікрою, ці пластики купувати, футболки, Чорнобиль, хард-рок кафе. І це зовсім інше. Так, але класно, що в нас є вибір на цьому. Ну, це плюс-мінус там один район, ну, типу, кластер, да, що mm-hmm. у нас є там вибір побути на Воздвиженці зі своїм вайбом. У нас є вибір одразу перейти там на зовсім інший Андріївський спуск, узвіз. І дуже поруч верхнє місто і Золоті Ворота, і Рейтерське. Та? І це дуже різні дестинації. І от круто, коли в місті, в просторі є ярко, ну, яскраво виражені ці дестинації. Тому що тоді в тебе з'являється вибір. Не з одного сіри, не з Борщагівки на Троєщину та, поїхати. Ну, типу, не з одного просто житлового району усередненого в інший. А з одного якогось району, який ти можеш описати якимись словами в інший. Да, деякі можуть тобі не подобатися, і ти не погоджуєшся з тим, що там відбувається. Але разом з тим класно, що є вибір. Але коли все усереднене сіре, ти зі всім наче погоджуєш, ну, типу, житловий район. Але вибору немає, бо все однакове. І от важливо, що з'являються ці дестинації як осередки певної локальної культури. Оцей майндсет, він дуже важливий зараз, актуальний, тому що зараз дуже багато говорять про інклюзивність, але разом із тим роблять речі, які діаметрально протилежні інклюзивності, підміняючи поняття. І от останнє з новин про те, що будується десь, я так зрозумів, в передмісті Києва, містечко для військових і ветеранів, там буде житло безкоштовне, здається, для них, десь на завершальній стадії, і воно там безбар'єрне, ну, тобто там пандуси, все нормально, але цю історію називають перше інклюзивне містечко. Але це не інклюзія, це щось діаметрально протилежне, тому що ми беремо одну конкретну групу людей. І виселяємо їх. Їх виселяємо, кажемо, типу, це для вас. Будьте тут. Mm-hmm. Та? Я дуже зараз погане слово скажу, але насправді ми створюємо перед умови для майбутнього гетто. А гетто – це концентрація людей одного статусу і класу на компактній території, та? Зі своїми наслідками.
І ми створюємо щось, що прям діаметрально протилежне інклюзії. Та? Тобто ми замість того, щоб трансформувати суспільство і міський простір, щоб ми як суспільство, і ми як суспільство, яке продукує певний простір, вчилися включати людей, які можуть іноді здатися комусь незручними, та? Тому що там, ну, є певна специфіка людей, які повертаються з фронту. Ми маємо бути до цього готові, якщо ми говоримо, що ми інклюзивне суспільство. Ми замість цього кажемо, тут все залишиться, як є, ви будете жити там. Вам там буде зручно, класно буде, пандуси, все є. І ми точно одне і те саме маємо на увазі, коли говоримо про інклюзивність. Здається, ні. Та, і оце дуже важлива історія про те, що ми можемо йти такою, типу, шляхом найменшого супротиву, та, але робити речі, які насправді підміною понять. Та, що ми не створюємо нове сучасне місто посеред Києва. Ні, ми створюємо нове сучасне місто, яке є щось окремим від Києва, називаємо це Fine Town, обгороджуємо парканом, тому що ми, на жаль, так і не навчилися інтегрувати якісь нові якісні речі в старий простір. Після того, як ми розуміємо, що таке справжня інклюзія, подивитися цими очима на навіть центр міста, ну ми зараз в Києві, давай про Київ, і ми побачимо дуже багато речей, з якими все одно прям технічно треба підходити і працювати. У нас там величезна кількість підземних переходів, що само по собі є дуже неінклюзивною річчю для людей. Дивно спускатися під землю, коли на горі їздить машина. Або, наприклад, мій улюблений приклад – це наша київська чудова набережна. У нас є величезна річка. Є велике дослідження. Величезна річка, прекрасна територія, довга вона, класне місце може бути. Тут же схили. І тут їздить машина, а не люди ходять. Так, це про розуміння цінності якоїсь цінної штуки. Наприклад, вода в місті – це дуже цінна річ, тому що вона створює для тебе мільйон нових можливостей. Починаючи від там біорізноманіття, про яке я вже згадував, просто в тебе, не знаю, там чайки і качки з'являються посеред міста і стриває риба. І це, типу, просто саме по собі прикольно за цим спостерігати. І закінчуючи дуже утилітарним, там по дорозі є, типу, нові якісь ще практики, ти можеш там на байдарках і каною умовно кататися, річний трамвайчик. Але закінчується дуже утилітарними речами, що в тебе з'являється новий вид транспорту, може, як в Туреччині та в Стамбулі. Там дуже круто розвинений паромна переправа, і ти можеш в різні райони міста дуже швидко проїхати, набагато швидше, ніж там дорогами. Але щоб почати усвідомлювати цінність, потрібні прецеденти. Та, щоб були прецеденти, потрібні якась типу візіонери, які, можливо, подекуди партизанськими методами щось створять, покажуть, і всі такі, отак було можна. Можливо, спочатку буде там незручно, боляче, і доведеться від чогось відмовитися, зручно проїхати там з Хрещатика через Поділ на куди там на Курнівку, умовно, і треба буде тепер обіжати. Але натомість ми щось отримали нове. Та, і потрібен час, щоб це усвідомити і сказати, те, що ми отримали, воно, до речі, прикольніше, ніж сидіти в машині і комфортно їхати. Я, типу, тепер можу там трамваєм проїхати, але тепер у нас є набережна. І так само може бути і з парканами. Да? Ми, можливо, десь там втратимо якісь відчуття безпеки на якийсь час, чи ще щось. Якісь інші люди незвичні почнуть з'являтися в нашому районі. Але разом із тим ми отримуємо якісь нові соціальні зв'язки, якісь нові знайомства з якимись людьми, які ми не очікували. Це щось прикольне. Якісь нові заклади, які ми могли собі дозволити відкритися, тому що в тебе дуже обмежений трафік на закритій території. І в тебе з'являється щось від цього, відмінне від цього закладів, розрахованих на середній клас, та, а якісь типу джанкфуд, умовно, з'являється, і це прикольно. Тому це про те, що цю цінність треба якось... Ну, вона не завжди очевидна. Та? Тобто ці експерименти і обміни, вони якраз і створюють можливість помацати різне і подивитися, воно мені підходить. Я готовий відмовитися від того, що тут було раніше, на користь того, що тут з'явилося, чи все ж таки не дуже чесний обмін. Та? Для того ці пропозиції мають з'являтися. Цей постійний потік експериментів, він має відбуватися, а для цього ми маємо бути відкритими. І відкрито собі визнати, що не все буде успішно. Ну, десь буде факапи, десь щось не спрацює. І тут ми зараз піднімемося, але це впливає там, на якусь політичну адженду там, нашого там, чинного мера. І він не готовий, умовно,
в нього є каденція, за яку він має показати все супер класне, щоб піти на наступну каденцію. І він не готовий, типу, ну, я зараз не про якогось конкретного мера, да? Я в цілому про систему, про те, що треба бути готовим якісь непопулярні кроки робити і опинятися в якійсь ситуації, що щось не спрацювало. А це, звичайно, мінус там якийсь політичний рейтинг і важче тобі там переобратися на наступний термін. Тому... Ну, так. Слухай, давай на завершення. Давай. Останнє питаннячко. От хтось нас послухає, подивиться і надихнеться і подумає, що хоче долучитися до цих процесів. Як, наприклад, людям з нашого кола або не з нашого, дизайнерам, креативній спільноті, або будь-кому іншому долучитися і бути корисним в цьому. Можна почати з найближчого. З вайбер-чату будинку дому. Да? Якщо ти відбуваєшся якась дівчинка, долучись до неї. Я не знаю, хоча б гроші там на щось, да? На що зараз збирають, умовно. Або якщо це прям ну, якась історія, яка, типу, треба вийти щось допомогти, там, розвантажити, не знаю, землю чи щось. Ну, типу, почніть брати в цьому участь, тому що це і є основа цього громадянського суспільства, коли ми, ну, можемо організуватися і вирішити свої питання самостійно на рівні, типу, вкрутити лампочку в під'їзді. Якщо цих процесів ви пор не бачите і не розумієте, як долучитися, нічого не заважає вам почати якийсь свій процес. Но навколо дуже багато всього, що потребує покращення. Або не потребує покращення, а може бути змінене. Просто тому, що було зелене, стало червоне, тому що ви захотіли так подивитися, як буде виглядати червона стіна в під'їзді, умовно, та. І ці процеси можна запускати самостійно. Це не є щось типу, дуже елітарне, бути урбаністом, умовно, та. Ну, типу, побачили. Це називається партизанські практики, партизанів. Є дуже зрозумілі, прості, дешеві речі, наприклад, там, сіт-бомбінг. Да? От ви бачите, що у вас якась фігня навколо дому росте, якісь бур'яни. Вам взагалі нічого не заважає купити пакет з різним насінням, і не будучи там садівником якимось, просто поекспериментувати і в ці порожні газони, вазони, клумби просто посипати, щоб там якісь росла дичина якась багаторічна, але це створить, ну, якесь озеленення партизанське. І це просто один приклад того, що можна за копійки дуже фаново зробити. А якщо це сітбомбінг, ще це, ну, така техніка, де ми запаковуємо насіння в субстрат і можемо закидати там віддалені якісь території, пустирі і так далі. І це просто якась дуже проста річ, яку можна, ну, якщо з нашого кола, це щось навколо дизайнерська тусовка, от дизайнерам сиди і вигадуй такі штуки, я не знаю, типу, або пофарбувати двері в під'їзд. Не те, щоб нас там грошей, скоріше, не вистачало, не те, щоб ми не бачили цю проблему, скоріше, це, типу, блін, ну, це ж, типу, простір спільний, а як я вийду, почну фарбувати двері, а що мені скажуть сусіди чи ще щось. Ну, спробуйте, побачите, що скажуть. Ну, познайомитися з сусідами, да, хоча б. Познайомитися. Ну, тобто, таких речей можна просто навколо дивитися, і так, можна це зробити, можна це зробити. Ви ж дизайнери. Придумайте щось. Так. Слухай, дякую тобі за тобі поради, дякую. І особливо за сітбомбінг. Треба взяти дякую. На озброєння. Було дуже цікаво, класно. Мені теж. Друзі, вам дякую, що подивилися, і побачимось тоді.